Європейський регіон наступного року може не розраховувати на економічне зростання. У нуль вийдуть тільки країни, які нещодавно увійшли до ЄС у 2004 та 2007 роках – Польща, Угорщина, Чехія. Тож Україні економісти радять шукати щастя на Сході. З однієї сторони Азія, з іншої сторони СНГ, Російська Федерація. Рост, который ожидается в Российской Федерации и в СНГ на уровне 5-6% в 2011 году, может дать возможность получить Украине определенные преимущества. И прежде всего связанные опять-таки с нашим экспортным потенциалом. Але наша держава навряд чи зможе збільшити обсяг експорту. Хіба що металу. Вітчизняна економіка перебуває у стагнації. Для збільшення обсягів виробництва потрібні інвестиції. Із-за кордону вони не надійдуть. Враховуючи тісний зв'язок експортно-орієнтованого бізнесу з владою, можна розраховувати на притік внутрішніх вкладень. В цьому році американська економіка, наверное, відб'є то падіння, яке произошло. Європейської поки ще немає. Но... вот как было показано в предыдущих слайдах, в принципе, мы выходим на какой-то уровень, вот такой среднеприемлемый уровень экономической динамики. Світова економіка відновиться не раніше, ніж у 2013-2014 роках. Головним чинником відновлення стане зміна орієнтирів. В їх основі перехід від споживання до збереження.